Під колесами вантажного автомобіля у Кременці загинув 24-літній шумчанин. На автодорозі в місті не розминулися вантажівка та мотоцикліст. За попередніми даними, водій автомобіля ЗІЛ-133, який належить місцевій пожежній частині, з'їжджав з дороги, повертаючи ліворуч. В цей момент вулицею рухався мотоцикліст. Він не встиг загальмувати і врізався у бік вантажівки. Удар виявився фатальним для власника двоколісного транспортного засобу. Хлопець загинув на місці автопригоди. Слідчі на сьогодні порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України і з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Ще одна аварія трапилася на 134-му кілометрі залізничного перегону з Бараш-Тернопіль. Потяг смертельно травмував чоловіка. Група з 4 ремонтників займалася ремонтом колії поблизу міста Збараш. Один з ремонтників не побачив локомотив, який наближається. Локомотив наближався двосекційний без вагонів. Сталося зіткнення і локомотив збив на смерть цього ремонтника колії. Потерпілий від отриманих травм загинув на місці пригоди. Триває слідство відповідно до статті 276 частина 3 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, якщо вони спричинили загибель людей.